Понад 30 шкіл одночасно реконструюють на Дніпропетровщині. Перше за понад 100 років реконструкція у Петриківській початковій школі. В рамках инициативы президента Украины Петра Порошенко мы превращаем старые серые здания школ на территории Днепропетровской области в яркие, комфортные, современные пространства для обучения детей. Підрядники вже замінили дах та вікна, утеплили фасад. У розпалі роботи всередині будівлі. У початковій школі навчаються близько 250 учнів. Приміщення, в якому ми жили, воно вже застаріло і не відповідає сучасним вимогам. Дійсно, все вже потребувало нового ремонту, проблеми з водопостачанням, водовідведенням. Я хочу побачити нову школу. Я обіцяю, що я буду вчитися дуже добре.